Це не тренування, а справжня операція у самісінькому центрі Хмельницького біля готелю Енеїда. Правоохоронці приїхали сюди після анонімного телефонного дзвінка. Зателефонувала невідома особа. Сказала, що біля готелю «Енеїда» ходить людина з зброєю. Міліція затримує сімох зелених чоловічків. Виявляється, вони з різних куточків України. Відрекомендовуються бійцями загону Айдар. Вони з різних міст України, Київ. Є суми, де двоє вродженці Хмельницької області, Одеса, Київська область. Територію біля готелю обв'язують смугастими стрічками. В результаті обшуку двох автівок джипу марки «Гранд Чарокі» та легковика марки Лінкольн, котрими затримані приїхали до Хмельницького, виявляють зброю, боєприпаси та бронежилети з написами спецпідрозділ. Вилучено автомат АКСУ, вилучено пістолет для відстрілу травматичних куль, пневматичних пуль, 165 патронів вилучено, 5 спряжених магазинів, мисливські ножі і мисливські набої, одна граната РГД-5. Біля місця події збирається натовп хмельничан. Говорять навіть про підготовку до теракту, але це не підтверджується. Досі з'ясовують також інформацію, чи входять зелені чоловічки до загону Айдар. Під вартою наразі знаходиться лише один громадянин із затриманих біля готелю, а саме той, у кого вилучили автомат Калашникова. Решта чоловіків дали зобов'язання про невиїзд, Проте куди і навіщо везли зброю. Мовчать. Особи відмовляються віддачі показів згідно статті 63 Конституції України. Використовують своє право. Хмельницькі правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України, незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. За це передбачається покарання строком від 3 до 7 років позбавлення волі. Світлана Русіна, Віктор Кривий для інформаційного випуску.